Вітаю! Час новин на відкритому. У студії Вікторія Вахрушина та сурдоперекладачка Юліана Пуговкіна. І про події понеділка та вихідних очима наших журналістів дивіться далі у випуску. Плюс 461. Саме стільки нових хворих на COVID-19 в області за минулу добу. Традиційно лідером лишається Дніпро. Тут 178 випадків. Далі Нікополь, П'ятихатський та Криничанський райони. Загалом коронавірусом на Дніпропетровщині вже інфікувалися майже 50 тисяч людей. В Україні за минулу добу понад 6 тисяч нових випадків. Між тим, у МОЗ з оптимізмом зазначають, на сьогодні вдалося більш-менш стабілізувати ситуацію. І наразі одужавших українців більше, ніж захворілих. Міністр Максим Степанов зазначив, найближчими днями Верховна Рада має прийняти бюджет на 2021 рік, тож закликав депутатів подбати про заробітну плату медиків і збільшення видатків на медицину. В моєму розумінні, що таке збалансований? Збалансований – це справедливий. А справедлива заробітна плата для наших медичних працівників в сьогоднішніх умовах – це 23 тисячі гривень для лікаря, 17 тисяч гривень для середнього медичного персоналу і 12 тисяч гривень для молодшого персоналу. Це справедливо. І мені здається, що наші медичні працівники точно заслуговують на цю справедливість. В Україні вирішили змінити підхід тестування на ковід. Відтепер ПЛР-тести проводитимуть українцям з підозрою на COVID-19, ознаками важкого гострого респіраторного синдрому, респіраторних вірусних інфекцій, пневмонії. Тим, хто був у контакті з хворими, але не має симптомів, робитимуть тест на антиген. А якщо він виявиться позитивним, зроблять ще й ПЦР-тест. Тим часом у Сполучених Штатах Америки від сьогодні стартувала вакцинальна сесія. Перші партії препарату направляють до 145 центрів. Використовуватимуть вакцину, розроблену німецькою компанією, спільно з американським концерном. Нові обмеження через ковід. Наприкінці листопада Франція планувала послабити карантин. Натомість через збільшення кількості інфікованих тепер запроваджує комендантську годину. Вона діятиме з 20-ї години до 6-ї. Про це повідомив на своїй сторінці у соцмережі прем'єр-міністр Франції Жан Кастекс. Додаткові обмеження вводять з 15 грудня. Вони будуть актуальними і в новорічну ніч. Натомість відкриття кінотеатрів, театрів та музеїв переноситься щонайменше на 3 тижні – до 7 січня 2021 року. Таксі для онкохворих. У Дніпрі та ще 18 містах України пацієнти з діагнозом рак можуть безкоштовно доїхати до лікарні і назад додому. Таку підтримку хворим надав благодійний фонд «Варто жити» разом з компанією таксі та мережею АЗС. Як скористатися послугою – далі. Юля має онкологію, хоча хвороба нині у стані ремісії, жінці все одно доводиться часто їздити до лікарень. В умовах пандемії користуватися громадським транспортом для неї вкрай небезпечно. Будь-яка, навіть незначна застуда може призвести до погіршення стану, розповідає її чоловік Михайло. Після кожного курсу хімії пацієнта відпускають. Це не значить, що вони повністю виздоровили, просто відпускають додому, щоб вони поправились духом. І повернулися далі на лікування, тому їздити так чи інакше, звісно, приходиться. Нещодавно у Дніпрі та ще 17 великих містах України з'явилась послуга таксі для онкохворих. Все, що треба – зателефонувати за коротким номером та викликати авто. Здравствуйте, а можна таксі на Білостоцького 116А? Безумно удобна услуга і правильно, і те, що безплатно, це взагалі замечательно, тому що, к сожалению, лікування для таких онкобольних дуже дорогое і... Не завжди є можливість на таксі поїхати. Ініціатор програми – благодійний фонд «Варто жити». Одна із мереж таксі надала їм 10 тисяч безкоштовних поїздок на період карантину. Сервіс працює по буднях з 8 до 18 і безкоштовно довезе людей до онкоцентру і назад додому. В тяжелое время мы помогаем людям, чтобы они не ездили общественным транспортом, не подвергали себя возможности там заболеть. Вот мы предоставляем такую услугу. Лично я еду первый раз. Мало кто знает про поездки, поэтому надеемся на то, что люди будут пользоваться. Щоб замовити таксі, треба зателефонувати до кол-центру фонду «Варто жити». Для цього абонентам «Лайфсел» та «Водафон» набрати 5522. Користувачі «Київстар» можуть дозвонитися за номером 093 170 72 19. Ми просимо надати підтверджуючі документи,
для того, щоб переконатися, що ця людина дійсно є онкопацієнтом, і для уникнення шахрайства, тому що ми розуміємо, що буде багато людей, які захочуть скористатися у власних потребах. За вказаним номером онкопацієнти та їх родини також можуть отримати безкоштовну кваліфіковану психологічну допомогу в боротьбі з раком, дізнатися відповіді на будь-які питання, пов'язані з діагнозом та лікуванням хвороби. Інна Таранець, Євген Куденцов, Open News, телеканал «Відкритий». Зіткнулися на перехресті. Аварія з трьома автівками сталася у Дніпрі на розі Донецького шосе та вулиці Березинської. ВАЗ, наближаючись до перехрестя, намагався загальмувати, але плани скоригувала слизька дорога. Легковик занесло, і він врізався в Кія, яку в свою чергу відкинуло на Шкоду, що стояла на світлофорі. У Кривому Розі горів меблевий цех. На вулиці Рубльова, що у Саксаганському районі міста, сталася пожежа. Вогонь охопив будівлю, знищив дах, верстати для виробництва меблів та готову продукцію, яка була всередині. Полум'я вирувало на понад 300 метрах квадратних. Загиблих та постраждалих немає. Наразі ДСНСники встановлюють причину загоряння. Допомога у 8 тисяч гривень. Вже від сьогодні на одноразову виплату можуть розраховувати ті, хто втратили дохід через карантин. Це наймані працівники, зайняті на підприємствах та фізичні особи-підприємці. Кабмін України почав приймати заявки від бізнесменів на фіндопомогу. Їх можна подавати до 21 грудня 2020 року включно. Заповнити заявку можна в електронній формі через єдиний державний веб-портал електронних послуг або за допомогою додатку «Дія». Дніпро готовий до непогоди. Принаймні так переконують комунальники. На вихідних, коли була ожеледиця, на дорогах міста працювали понад 70 машин. Вони обробляли дорогу та тротуари і посипали їх спеціальною карбіновою сумішшю. Крім того, додають у департаменті благоустрою Дніпровської міськради, до зими підготували ще 148 спецмашин. Це заготовили 32 тисячі тонн спеціальних сумішей. В першу чергу обрабатуються спуски, підйоми, путепроводи, мости, а також під'їзди до медучреждення. Всі підготовлені і техніка, звісно, вже підготовлена. Ми не чекаємо погоду, ми вже готові до неї. Аграрії Дніпропетровщини зможуть придбати більше техніки. Мінекономіки розширило перелік української сільгосптехніки, 25% вартості якої компенсують з держбюджету. До списку додали понад 400 машин. Також збільшили кількість із заводів-виробників. Про це повідомили в обласному департаменті економрозвитку. В оновленому переліку посівних напівпричіпний комплекс, агрегати для внесення рідких мінеральних добрив, зерноочищувальні сепаратори, зерносушарки, ґрунтообробна техніка. Цьогоріч сільгоспвиробники Дніпропетровщини придбали понад 400 одиниць техніки і обладнання. Держава відшкодувала їм майже 31 мільйон гривень. У Дніпрі вшанували пам'ять учасників ліквідації наслідків аварії на Чорнобильській АЕС. Традиційно біля чорнобильського дзвону містяни та чиновники поклали квіти. Ані несприятливі погодні умови, ані карантинні обмеження не завадили дніпрянам висловити подяку цим героям, які 34 роки тому ризикували своїм життям. Цьогоріч з міського бюджету на матеріальну підтримку 1115 інвалідів-чорнобильців виділили майже 4 мільйони гривень. 14 декабря – це наш офіційний праздник, день вшанування ліквідаторів аварії на ЧАЕС. Для порівняння, це як для наших отців День Победы, як знамя Победы над Рейхстагом, так для нас цей день. В цей день підписан акт о прийнятті в роботу саркофага. Тобто це значить, що ми побідили, що ми встановили ядерну катастрофу, ядерну зиму. Не тільки на Україні, але й во всій Європі. Українські господині вже почали складати новорічне меню та рахувати майбутні витрати. Експерти заспокоюють, на овочі та фрукти ціни не зростатимуть, тож скуповувати картоплю та мандарини завчасно необхідності немає. Однак варто звертати увагу на якість продукції. Кажуть, у магазинах зараз можна зустріти зіпсовані продукти. А ще рекомендують заздалегідь подбати про буряк та моркву. Навесні ці овочі будуть імпортувати з інших країн, тож їх вартість може стрімко зрости. Оцих двох корнеплодів може не вистачити до початку нового врожаю 2021 року, тобто десь раніше піде в червні місяці. От, а в травні і в квітні, і навіть в березні вже можемо побачити проблему з пропозицією цих корнеплодів. І з якісною картоплею така ж ситуація. До ранньої картоплі треба дуже ще багато часу, щоб пройшло.
а якісної картоплі не дуже так багато, і в кінці сезону можуть бути проблеми з цим продуктом. Варять каву та допомагають дітям. У Дніпрі волонтери акції «Миколай про тебе не забуде» вперше спробували себе в ролі бариста. Таким чином збирали кошти на подарунки дітям з малозабезпечених сімей. У Дніпрі акція «Миколай про тебе не забуде» проходить вже 11-й рік поспіль. Її мета – подарувати дітям свято. Цьогоріч дарунки отримують майже 2000 дітлахів. У Дніпрі волонтери благодійної акції «Миколай про тебе не забуде» два дні поспіль варили каву. Таким чином збирали гроші на подарунки для дітей із малозабезпечених родин. Будь ласка, це вам смачного. Дякую. На філіжанку кави завітав і Євген. Розповідає, про акцію дізнався із соцмереж і вирішив долучитися. Я знав об цій акції і, собственно, прийшов для того, щоб підтримати її, щоб діти теж отримали подарунки на День Святого Миколая, і Миколай про них не забув. Акція пройшла за підтримки однієї з кав'ярень міста. Волонтери спочатку готували каву, а потім продавали. Всі гроші на подарунки для малечі. Перш ніж стати до справи, волонтери пройшли майстер-клас від досвідченого бариста. Ми побачили ініціативу «Цікавої кави» про те, що вони запрошують до себе на челендж «Добрі баристи». Ми з ними запартнерилися, і вони дозволили в рамках нашої акції і нам навчитися, помічникам Святого Миколая, навчитися варити каву і зібрати гроші для нашої акції на закупівлю подарунків для дітлахів. Акція «Миколай про тебе не забуде» у Дніпрі проходить вже 11-й рік поспіль. Минулого року благодійники змогли привітати майже 2000 дітлахів. Метою акції є допомогти маленьким дітям, які потребують уваги в День Святого Миколая, повірити у диво, повірити у те, що вони не самотні, і у те, що дійсно дива в цьому світі трапляються. Долучитися до благодійної акції можна, придбавши солодощі, іграшки та канцелярію. Збір триватиме до 16 грудня. Марія Требушенко, Василь Самовар, Open News, телеканал «Відкритий». Такими були новини на цю годину. Гарного вам дня. Більше новин читайте на нашому сайті opentv.media. Дивіться сюжети в соціальних мережах та на нашому YouTube-каналі. Залишайтеся з відкритим, бережіть себе і нехай щастить!